Міські депутати мають намір звернутися до державної влади із вимогою навести лад у тарифоутворенні щодо тепла. Кримчани зі свічками у руках вшанували жертв Голодомору. Грип та ГРВІ наступає, лікарі констатують ріст захворювання. Сьогодні телеканал «Візит» святкує своє 25-річчя. На календарі понеділок, 28 листопада. Сьогодні телеканал «Візит» святкує своє 25-річчя. У цей знаковий для нас день я щиро вітаю всіх телеглядачів і насамперед дякую, що увесь цей час залишаєтесь з нами. Ну і, як завжди, час говорити про останні міські події. У суботу, 26 листопада, вся країна згадувала жертв Голодомору 32-33 років. Вже за традицією до всеукраїнської акції «Запали свічку» цього дня доєдналися і кримчужани. Рівно о 16-й небайдужа кримчуцька громада, якій болить усе, що відбувалось у нашій країні у ті страшні 30-ті роки, зібралась на площі Незалежності. Зі свічок дорослі і ще юні кримчужани виклали хрест та хвилиною мовчання вшанували пам'ять безвинних жертв більшовицького окупаційного режиму, які померли від штучного голоду. Сьогодні Інститут національної пам'яті пропонує вшанувати пам'ять погиблим під гаслом «Голодомор не зламав». Не зламав українців. Кожна сім'я втратила своїх батьків, своїх дідів, тому що мені бабуся моя розповідала, що не було чого їсти. У неї було 12 дітей, загинуло 8 дітей. Прийшли вшанувати пам'ять загиблим від Голодомору. У мене в моєї бабушки брат від голоду помер. А в нас у селі, в мене батьки в селі живуть. Там ціла сім'я померла. Через те ми тут, через те ходимо і ми повинні пам'ятати. Ми здесь, щоб почтити пам'ять. 32-33 рік. Пам'ятаємо, шануємо наших померлих дідів. Дідової лінії два брати померли, а дід якимсь чином вижив з сім'єю. Дід казав мені, якщо я тобі розповім, то батька посадять. Відразу кількома надзвичайними подіями відзначились минулі вихідні. Одна з них, на жаль, закінчилася трагічно. У пожежі загинув 9-річний хлопчик. Мама ж дитини нині перебуває у реанімації. Як інформують рятувальники, подія трапилась у суботу по вулиці Республіканській. За попередніми даними, причиною пожежі стало необережне поводження хлопчика із сірниками. Тож і рятувальники, і правоохоронці – котрі нагадують батькам про необхідність зберігання легкозаймистих речовин, побутової хімії, сірників, ліків та інших препаратів у місцях, що недоступні дітям. Неспокійно було і на дорогах міста. Зокрема, по проспекту Лесі Українки вчора зіштовхнулися автобус та легкова автівка ВАЗ. У результаті аварії водія ВАЗу шпиталізували до лікарні. І так само вчора у одному із інтернет-кафе Кременчука було затримано чоловіка із гранатою у кишені. Усі подробиці поліція ще з'ясовує. Водночас вже відомо, що граната була учбовою. А ось вже у ніч на понеділок у одному із гаражних кооперативів Крюкова кременчуцькі патрульні затримали двох молодиків та автомобіль, у якому поліцейські виявили два предмети, схожих на пістолет, ножі, інструменти та балаклаву із перчатками. Вже під час огляду території самого гаражного кооперативу патрульні побачили, що на деяких гаражах пошкоджено замки. Факт причетності затриманих молодиків до пошкодження чужого майна правоохоронці нині і перевіряють. Про інші події з міського життя – далі у короткому огляді. Грип та ГРВІ наступають, як інформує головний медик міста. За останній тиждень на гострі респіраторно-вірусні інфекції захворіла 1368 кримчужан, що на 24% більше у порівнянні із тижнем минулим. Стрімко зростає захворюваність і серед маленьких містян. За останні 7 днів респіраторно-вірусні інфекції уразили майже 500 дітей.
Захворюваність серед малечі зросла на 74%, визнають лікарі. У Кременчуці не вистачає лікарів сімейної медицини. У нещодавно відкритій у кварталі 278 сімейній амбулаторії замість трьох лікарів працює тільки один, через що містяни змушені простоювати у чималих чергах. Коли відкривалася амбулаторія, ми казали, що в ній буде працювати, планувалися три лікарі, тому що є три дільниці, але такого, щоб на одну дільницю був один лікар, у нас немає, на жаль, по жодному закладу, тому що укомплектованість лікарями сімейної медицини у нас 66%, тому і доводиться одному лікарю працювати на дві або на три дільниці. У місті увічнять пам'ять героя-захисника Антона Бутиріна, загиблому під Іловайськом військовому, якого президент посмертно нагородив орденом за мужність, відкриють меморіальну дошку на будівлі 9-ї школи, де навчався герой. Сьогодні у православних вірян розпочався Різдвяний піст, який ще називають Пилипів, бо розпочинається він на наступний день після святкування пам'яті святого апостола Пилипа. Мета посту – приготувати віруючих до зустрічі одного із головних свят церкви – Різдва Господа нашого Ісуса Христа. Триває Різдвяний піст 40 днів, до 6 січня включно. Вже завтра на сесії міські депутати мають намір звернутися до державної влади із вимогою навести лад у тарифоутворенні щодо тепла. Нагадаємо, заворушитися обранців змусили містяни, стурбовані жовтневими комунальними платіжками, у яких цифри не лише зросли у рази, а ще й суттєво різнилися. У абонентів «Полтаваобленерго» жовтневі рахунки за тепло вийшли на 40% більшими, аніж у абонентів «Теплоенерго». Чому так, на одній з комісій довго намагалися розібратися депутати. Для розтлумачення погукали на засідання і представників обох теплопостачальних організацій. Нагадаємо, у Кременчуці послуги з централізованого опалення надають два підприємства. «Полтаваобленерго» забезпечує теплом громаду Лівобережжя, «Теплоенерго» ж відповідає за теплі батареї в оселях мешканців Крюківського району. І за два тижні жовтня таке благо цивілізації, як опалення, виявилося просто у рази дорожчим для споживачів «Полтаваобленерго». Розбіжність склала майже 40% від базового тарифу. А в зв'язку з тим, що субсидії нараховуються лише на базовий тариф, той залишок, який у нас був створений внаслідок застосування коригуючого коефіцієнту, ось на сьогоднішній день субсидіями він не покривається. Але у квітні місяці буде зроблений загальний перерахунок за весь тепловий… Або плюс, або мінус. Да. Чому ж цифра у платіжках абонентів «Полтаваобленерго» так суттєво поповзла вгору від того базового тарифу? Причина – в аномально холодному жовтні та різному підході при обрахунку температурних коефіцієнтів. Головна відмінність у розрахунках двох кременчуцьких постачальників тепла в тому, що «Полтаваобленерго» користується температурним показником поточного місяця, «Теплоенерго» ж рахує із затримкою на місяць. Ви хочете сказати, що температурний режим буде мінятися, і виключено те, що вам прийдеться коректувати, підіймати, правильно, ціну? І наступний розрахунковий період місяця у вас буде більше, тому що ви вважаєте з опозданням місяць, я правильно розумію? Как вы сказали. Ну, у вас получается немножко, я правильно понимаю, или я ошибаюсь? Правильно. У вас с опозданием месяца, в следующем месяце будет расчет. А «Облэнерго» больше вероятности, что у вас цифра отбалансирована уже, она сохранится. Правильно я понимаю? Щодо градусів за Цельсієм, то тут взагалі у ході засідання сплила цікава річ. Тарифи кременчужанам обидва теплопостачальника нараховують, користуючись температурними показниками «Кобеляк». Метеонаблюдення по регіону проводяться в «Кобеляк». Ближайше. У нас ближче Козельщина і зачастую з Козельщиною 2-3 градуси різниці з Кременчужом. Навіть в Кременчужі є станції метеонаблюдення. Якщо 2-3 градуси температура дає таку похибку, і дає такі 40%, так, можливо, з цього потрібно починати. Якщо ми говоримо, що різниця в 2 градуси, скільки це абсолютно в цифрах? Давайте в грошах. Треба считати. Та з'ясувалось, що своя метеостанція у Кременчуці таки є. Як запевняє начальник УЖКГ, вона комунальна і сертифікована. Вирішили звертатись до обласного гідромедцентру щодо можливості нашим підприємствам користуватись все-таки даними місцевої синоптичної лабораторії. Втім, теплопостачальники переконують, то тарифні проблеми не зарадить. Що стосується нормативних температур, ми користуємося різними істочниками. У
На думку ж громадської активістки Трохименко, головне питання не в нормативах, а в теплових лічильниках, зі встановленням яких у Кременчуці просто біда. 176 приборів ми встановимо. КП «Теплоенерго» встановило лічильників, охвативши 70% будинків, на які вони подають тепло. «Полтаваобленерго» встановило лічильників аж 20%. Якби стояли лічильники на кожному будинку, оцього питання про коефіцієнт би не було б. Депутатам треба подумати з місцевою владою, як вирішити це питання. Ну а депутати все ж залишилися при думці звертатись з проблемою тарифоутворення до керівництва держави. Останнє своє слово скажуть на сесії листопада. До інших тем випуску. Днями Кременчуцька організація профспілки працівників державних установ відзначила своє 70-річчя. На урочисті заходи причетні зібралися у міському палаці культури. Говорили більше про свої перемоги. Роксолана Гирилюк продовжить тему. Так піснями та танцювальними постановками вітали працівників державних установ, що є профспілчанами. 1180 осіб – досить чисельної є команда Кременчуцької профспілкової організації, зокрема, співробітників бюджетної сфери. Родилась наша городська організація 20 сентября 1946 года в розрушеному післявоєнному місті на базі двохмістковому. Воїнський склад 797 і горисполком. Кращих профспілчан та ветеранів руху відзначили грамотами обласними та від міської влади. Ну і, звісно ж, не обійшлося без вітальних та напутніх слів. Завдяки вам, завдяки вашій наполегливій роботі, завдяки тому, що ви змогли видержать і підняти цю профспілку, на сьогоднішній день є така велика сім'я, яка зветься профспілкою. Всім вам благополуччя, здоров'я, пошани і всяческих гарантій. Представники ж однієї з найчисельніших профспілкових організацій Полтавської області на тому свою роботу на Неві соціальній і не тільки обіцяють продовжувати. Або множились добрі справи, що мають стати результатом їх діяльності. І повертаючись до визначної для усього нашого колективу дати. Сьогодні на чергове судове засідання у Кобиляки підтримати та привітати свого керівника Олександра Мельника із днем народження телекомпанії вирішили працівники усіх ланок – журналісти, комп'ютерники, лінійники тощо. Але, на жаль, ті привітання тривали лише кілька секунд. Кобиляцький суд відмовив у проханні численної громади, яка приїхала до суду, дати можливість хоч трохи поспілкуватися із Олександром Мельником. Та все ж найважливіше ми сказати встигли. Ми чекаємо на свого директора на його робочому місці та віримо, що Олександр Олексійович незабаром буде разом із нами. І вже буквально за кілька годин стало відомо. Кобиляцький суд сьогодні продовжив Олександру Мельнику строк тримання під вартою ще на 2 місяці. Втім, це, певно, нікого не здивувало. Судді Кобиляк продовжують ставати на бік прокуратури. Незважаючи на те, що реальних доказів причетності директора нашої телекомпанії до інкримінованих йому злочинів у залі суду за ці 2 роки так жодного разу і не пролунало. Зазначимо, що наші журналісти сьогодні записали розлоге інтерв'ю із захисниками Олександра Мельника. Тож, про усі реалії та перспективи цієї справи, зашитої білими нитками, ви дізнаєтесь вже найближчим часом. Хочемо зазначити, що вітання із 25-річним ювілеєм до телекомпанії «Візит» почали надходити від самісінького ранку. І приємно визнати, таких було багато. На електронну адресу телекомпанії серед інших надійшла і вітальна листівка від голови Полтавського об'єднання товариства «Просвіта» Миколи Кульчинського. Ми ж у свою чергу дякуємо нашим друзям і глядачам за усі найщиріші привітання та слова підтримки. А висловлювали їх люди у різний спосіб. На творчий манер усіляких гараздів колективу телекомпанії «Візит» зичили представники Кременчуцького міськрайонного об'єднання товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка під головуванням Марії Усової та народний хор «Берегиня» міського палацу культури та дозвілля керівник Галина Литвиненко. На цім рушнику святковий пиріг ми підносимо і матінку Божу за вас просимо. Даруй їм здоров'я
і світле життя. Хай радість свято у квітця, прийміть вітання від мене, як телеглядача. Здоров'я кожному, удачі, щоб не знали ви коли, щоб ваші телевізійні передачі для всіх найкращими були. Вже чверть століття, як у місті, кожна родина отримує вісті. Візит подарує казку дитині. Дорослі ж чекають щодня на новини. Візит – це контроль. Він не дрімає. Візит заснували під знаком стрільця. Вашим удачам немає кінця. Ой, грайте, музики, грайте, грайте, сьогодні ювіляй звеселяйте. Ой, грайте, музики, грайте, грайте. На щастя, на долю звеселяйте. З теплими побажаннями до нашої студії сьогодні завітала і делегація від міських бібліотекарів. Тоді, як зазвичай, журналісти прямують до бібліотек висвітлювати різноманітні культурні події. Сьогодні ж усе навпаки. Юрій Нікулін сказав таку гарну річ. Щастя – це коли утром вам хочеться на роботу, а вечором хочеться домой. Ми бажаємо вам, щоб ваше щастя завжди було рядом з вами, щоб вам утром хотілося йти на роботу, а ввечері повертатися додому. 25 вам. Що за вік? Лише чверть століття. Зичимо вам від душі щастя й довголіття. Знають про бібліотеку і дорослі, і малі, бо ми завдяки візиту стали центром всіх подій. Наші виставки, концерти і прем'єри книг нових, майстер-клас в бібліотеці – все покаже наш візит. І з візитом ми повік будемо дружити, і любов кременчужан порівну ділити. Ну, а поки не дійшла справа до любові, ось тримайте короваль до вашого столу. Яке ж свято без короваля. Візиту 25. Бажаємо, щоб у вас було 25, 25, 25 і 25 ще довго. Та це були не останні привітання телекомпанії «Візит» із її 25-річчя. Дивимось ще. За 25 лет «Візит» став візитною карточкою міста Кременчуга. Ну, свого роду навіть брендом. Все це не без вашого участия. Тому що ви, як єдина сплочена команда, вмієте об'єктивно, красиво преподносити інформацію, независимо від того, нравится это нашей власти или не нравится. Хотелось бы пожелать вам оставаться такими же смелыми, такими же объективными. Создателем этой компании есть семья Мельник. И надеюсь, что в ближайшем будущем правда вас торжествует, и создатель этой компании будет на своем рабочем месте. С праздником вас! Компанії «Візит» чверть віку. Досягнення цього приватного підприємства, створеного тоді у 91-му, фактично працівником однієї з телемайстерень Кременчука Олександром Мельником, переоцінити сьогодні важко. Навіть навпаки, ті, хто знав «Візит» на стадії тільки-но ефемерної блакитної мрії, сьогодні готові свідчити. Місто дуже і дуже недооцінює те, що було зроблено тим молодим талановитим спеціалістом. Від початку 90-х і буквально до сьогоднішнього дня. Сьогодні ж у день народження нашої телекомпанії ми готові розставити усі крапки над «і» від самого початку. Тож, велика ретроспектива. Частина перша. Олександр Мельник. Дивимось. Афганістан болить в моєму.
моей душе. И все, кого я встретил и не встретил, пусть будут долго жить на этом свете. Ні, Олександр Мельник не служив в Афгані. Але тоді, у кінці 80-х, з Афгану повернувся його сусіда по третьому за насипу, теж Сашко, відчайдух і бешкетник на прізвисько Партизан. До служби в армії ці два занасипські хлопці, Саша Мельник і Сашко Партизан, були абсолютною протилежністю. До армії ми не вилазили зі спортзала, десь там в місті гуляли, часто навіть в міліцію попадали, ще там з 12 років. Ну, як молодіж. А Саша, він більше у нього характер, як ми говоримо, ну, ботаніки. Книжку почитати, щось там спаять, щось там зробити. Ну, от він як би добряк. Завжди такий дуже добрий чоловік. Ботанік. За складом характеру Сашко Мельник, тим не менш, ще зі школи мав серед занасипської пацанви свій особливий авторитет. На третьому занасипі він жив в частному секторі, і ми ще були зовсім маленькі, це початок 80-х років, то у нього во дворі було дуже багато антен, і калитка, ми поражались, була вже кнопочна, електрична якась, набираєш код, і у нього відкривається калитка, це для нас було удивительно. Він любив ще з дитинства щось паять, там, якусь вогну ловити, десь з севером поговорити, або ще з якоюсь другою. Страною десь поговорити, ну, радіолюбитель, це ми знали давно. І хто б тоді міг подумати, що далі хлопців об'єднає насамперед одна напівзаборонена в СРСР штука, яку часто густо підпільно привозили додому ті, хто повертався зі служби в Афганістані. Тоді ж времена були в кінці 80-х зовсім інтересні. Ми повернулися з Афганістану домой в другую страну. Здесь уже кооперативы были, предприниматели были. Началась видеореволюция. Обмірковувати, як то його жити далі у новій незвичній країні, колишні воїни-інтернаціоналісти збиралися у створеному ними ж самими клубі. А те диво техніки, яке привозили з собою з гарячої точки, та на яке у тому ж таки клубі усі разом западали, мало назву «Відеомагнітофон». Это видеомагнитофон, это видеорай, это видеосон. С ним не надо плясать или петь, просто молча сидеть и смотреть. Как появился видеомагнитофон у нас у первой в городе Кременчуге, я не помню. Но он был японский и очень новый. Мы там в клубе воинов-интернационалистов сидели, его просматривали с друзьями. Приходили там знакомые, смотрели. Я бы так не смог. А ты бы смог? Как это у них получается? Кто они вообще такие? Якось у тому клубі разом із колишніми воїнами-афганцями опинився і Олександр Мельник. На відміну від усіх, він раптом із доволі несподіваного боку оцінив переваги дорогоцінної закордонної іграшки. В один момент, ну, для мене це була фантастика, Олександр Мельник все розказував, кабельне телевидення, ефірне телевидення, ну, це фантастика була. Я то розумів, що це можна зробити, як би, але я не вірив, що простий чоловік в Кременчуге це мог зробити. Ну як, простий чоловік може зробити таке? І от він звернувся до нас з просьбою, щоб ми йому дали как бы, в аренду цей відеомагнітофон. Напевне, далі Олександру Мельнику було вже не до відпочинку у клубах, бо взявши у хлопців в оренду той відеомагнітофон, вже незабаром він мав свою маленьку приватну справу, яку взявся чимдуж розвивати. У той час, як хтось склав руки, шукав розради в алкоголі або ж і взагалі пішов займатися рекетом, Саша Мельник невтомно працював і про друзів своїх теж не забував. А потім пішла вже дружба. Він нашим хлопцям навіть помог, йому потрібні були вже на помічники, ну, розширявся. Він нашим хлопцям навіть дав робочі місця. А от коли вже він розвився, зробив таке шикарне діло в Кременчуге, яке, як я завжди говорив, прославляло наш город. У нас ТРК, цей візит, він, мабуть, найкращий на Україні. Потому что в таких городах, там, в районах, даже в областных центрах такого не было. Это все построено на новой идее. То есть это все новое. Ну, эфирное телевидение в Кременчуге, ну кто мог поверить.
Я помню, мы там раньше такие идеи летали в горисполкоме в нашем. Ну, разные мэры всегда хотели иметь какое-то эфирное телевидение, там где-то в Крюкове на горах этих ставить его, чтобы охватывало все город. Так одни балочки были, одни разговоры. Часто разговаривали, надо, никто не мог этого сделать. Вот только вот у Александра Беллика это получилось. У тому, що дійсно розвинуте і сучасне телебачення у Кременчуці, то була блакитна мрія усіх градоначальників телевізійної епохи, зізнався вже на камеру телекомпанії «Візит» мер Іван Пономаренко під час легендарного будівництва телевежі у 1997 році. Кременчужани давно мріяли про те, щоб ми могли нормально приймати всі без виключення телевізійні програми, які існують в ефірі України, і розширити наші можливості по інформацію життя нашого міста, проблеми нашого міста, про наших людей, прекрасних, чудових кременчужан. І коли нам запропонувала телекомпанія «Візит», попрохала прийняти рішення про виділення земельної ділянки на будівництво телевежі висотою 220 метрів, і універсальний, як на сьогоднішній день, технічно оснащений так, що може приймати буде любі програми, які будуть існувати в межах, тобто в нашій зоні міста, знаходження нашого міста. Ми погодились і з декількох варіантів вибрали якраз оце місце на селищі Молодіжному. І тому я поздравляю з цією подією в першу чергу керівництво телекомпанії «Візит», ну, звичайно, кременчужан і нашу мерію, тому що це наша давня, як кажуть, голуба мечта. Спасибі. Зважте, за якихось 6-7 років від початку своєї підприємницької діяльності Олександр Мельник зважується на такий грандіозний проєкт. Підтримка суто формальна, за ним просто реально ніхто не встигає. Підприємець Мельник на кілька кроків випереджає свій час. Тоді в обіг увійшло слово «бізнесмен». Але ж ось як реагує на слово «бізнесмен» у відношенні до Олександра Мельника мій співрозмовник. Признати бізнесмена в ньому дуже тяжело. Почему? Бизнесмен – это, мы знаем, это вор, мошенник, ну, такой, обдурить кого-то, кого-то кинуть, там, заработать что-то там такое, там, где-то завод отжать какой-то или фабрику, если побольше взять, или вот как у нас получилось при развале Советского Союза и попозже, были заводы. Всем работникам завода попали какие-то ваучеры, да? А директору завода попал завод. И вот люди все остались с этими ваучерами, а директор завода стал большой бизнесмен, у него полностью завод. А Саша, он, еще раз хочу повторить, он все с нуля. Он сам все построил. Он нигде ни у кого ничего не отобрал. Он сам как-то что-то придумал, что-то построил. То я его созидателем могу назвать, но не бизнесменом. Я больше скажу, для бизнесмена ему надо быть, было бы жестче, там, грубее. А он просто созидатель. Человек, который что-то может своими руками, своим умом что-то сделать. А тим часом на візиті поволі сформувалася і служба новин. Оператори, журналісти, монтажери спочатку раз на тиждень, а потім і взагалі щодня, окрім п'ятниці, видавали новини. Мій співрозмовник, звісно, пам'ятає це зі свого боку. Всі мероприятия, які в місті ми проводили, афганці, звісно, вже приходили Сашини сотрудники. И вот Саша, благодаря своему труду, который он придумал, сделал, он освещал эту проблему, освещал эти вопросы. Вот мы ему были всегда за это благодарны. Не тільки афганці, але й інші категорії населення і окремі кременчужани були просто безмежно вдячні за появу такої телекомпанії у місті. В ефір виходила одіозна програма «Добро пожаловаться». Вирішувати проблему допомагали журналісти. Лена, що вас заставило обратитися к нам в передачу? Ну, справа в тому, що мені для лікування моєї дитини однієї зараз в даному разі необхідно певна сума грошей. Окрім того, маючи перші прибутки, Олександр Мельник вкладав їх не тільки у модернізацію свого дітища, але й у благодійність, про яку ніколи і нікому не говорив.
с ветеранами Великой Отечественной войны всегда занимался в Кременчуге. Любые праздники, там какие-то мероприятия, я у них собирал вместе с ними, там помогал им очень. Вот это помню. Жаль, конечно, сколько мог бы еще добра сделать для города за это время. У нас когда-то был разговор с ним. Вот все, что он сделал, он не доносил людям, что это он сделал. И так же получилось с этим его большим делом, телерадиокомпания «Визит». То есть оно как бы строилось, а никто не знал, от чего оно оттолкнулось, кто это придумал, кто это шаг за шагом спланировал. И так само с этой помощью, которую он помогал там дедушкам, бабушкам, афганцам, тем людям, которые к нему обращались, он не озвучивал. То есть получилось как сапожник без сапог. Имея такую возможность себя хвалить с утра до вечера, он этого не делал. То есть он кого-то там прославлял, тех пустозвонов, пустоболов, которые там бегали везде там, по крышам там или возле холодных батарей, или там еще где-то, по заводам, он по дамбам нашим, как это хохма в Баладах, рассказывали, что дамба может взорваться. То есть всех как бы прославлял, подымал, а про себя всегда молчал. Я думаю, планы были бы очень большие, уже осуществлены, если б не вот это, что с ним случилась такая беда. Але до тої біди, що трапилася у 2014-му і зветься поневоленням людини без жодних реальних доказів її провини, було ще далеко. Через кілька років після будівництва телевежі було збудоване власне приміщення телекомпанії, у якому розташувалися дві чудові сучасні студії. Два чинні президенти України побували тут. Десятки відомих політиків, громадські діячі, розумні і непересічні люди, артисти. Тут, у новій студії, було відзнято і створено кліп на пісню відомого ленінградського барда Андрія Ляшченка «Бронзові журавлі». Разом із українською групою «Контингент» вийшла чудова робота. Трикратного вистріла гром затихає над старим Дніпром. Паутиною скорбною шолк обнімає граніт. Так, ми живемо, у нас багато друзів. В каждом городе, в каждом районе у нас много друзей. И вот этот с Ленинграда приехал Андрей, группа «Контингент» приехала с Лубнов. Мы это все с помощью визита, без него, конечно, мы не сделали. И ребята поехали с этим клипом и с этой песней поехали в Москву на конкурс страны СНГ. Там к 20-летию вроде бы вывода с Афганистана войск было. И заняли там они первое место в Москве среди стран СНГ по этому клипу. Там все поражались, какой памятник, какой клип, какая музыка, какая песня. И все было это благодаря визиту. А, конечно, группа «Контингент» благодарила, и все наши ребята благодарили Сашу Мельника. Даже награду ему дали, медаль. Да, медаль ему дали. Наши товарищи, командир ГРУ, главного разведуправления 101-го полка в Афганистане был, в Джалалабаде, передал медали, награды именно для этих людей, для группы «Контингент», для нас, для своих солдат и для визита. Мы очень благодарим директора телерадиокомпании «Визит» за то, что он никогда нам не отказывает, и такой хороший результат появился. Будут весны ручьями звенеть, будут летние грозы греметь. Только вам, пацаны, никогда никому не стареть. И товарищам вашим седым приходить к вам навек молодым, чтобы в ваши глаза словно в юность свою посмотреть. 20 душ, словно клин журавлей, возвратились с далеких полей. Посмотреть, как за них мы под солнечным небом живем. И как старый испытанный друг принимает солдат Кременчуг трикратным салютом и памятью вечным огнем.
как старый и преданный друг, обнимает ребят Кременчук троекратным салютом и памяти вечным огнем. Медаль за звитягу не єдина, що є у Олександра Мельника. Тільки ось про свої нагороди він, ліквідатор аварії на ЧАЕС, депутат трьох скликань, ніколи не розповідає. Як ніколи не любив і не любить говорити про усі свої досягнення. Ну хіба що тільки журналісти з якоїсь нагоди насядуть і таки візьмуть хоч якесь коротеньке інтерв'ю. Ви смотрите, як всі себе рекламували. Партія Ляшко, блок Петра Порошенка, там Юлії Тимошенко. Да, а у нас телевидение смотрят все в городе. И многие люди даже не знали, что это Мельника телевидение. Ну, ТРК-визит, ну и ТРК-визит. Ну, то есть все считали, что так и должно быть. То есть есть телевизор, вот я включил, я увидел все новости, то есть так оно должно быть. Кто его сделал, кто его придумал, кто его содержит, кто его разрабатывает. Да, ведь вправду. Цифровое телевидение появилось в Кременчуге намного раньше, чем было запланировано по Украине. То есть та и телерадиокомпания тут была, наверное, я еще раз повторюсь, одна из первых на Украине такая построенная. А то, что журналисты всегда, конечно, помогают. Такие телерадиокомпании, они помогают людям в их бедах. Каждый человек может сюда прийти, пожаловаться, и ему помогут. Помогут осветить эту проблему и помогут ее проконтролировать, чтобы она была решена тем же депутатом или тем же еще каким-то руководителем какого-то предприятия. И вот это все привело нас, так сказать, в беспомощность, и мы решили обратиться именно, чтобы люди посмотрели, люди, может, со сторон, и визит такая могучая организация, телекомпания, покажут. Всегда благодарны, покажут, что, чтобы... Прибежали, потому что тут людей ходят. Большое дело было сделано в Кременчуге. Да, и гордость здесь за такую телерадиокомпанию, что она у нас есть в Кременчуге, в городе. Створивши телекомпанию, збудувавши телевежу і студію, інший би заспокоївся і спочивав би собі на лаврах, тринкаючи гроші з прибутку на ресторани та курорти. Тільки то інший. А наш Олександр Мельник тим часом береться за зовсім нову, абсолютно нову для себе справу. Він будує у Кременчуці яхт-клуб. Вже за кілька років про кременчуцький Посейдон знає уся Україна. Яхтсмени, мандрівники Дніпром передають з вуст в уста про зручності і вигоди цієї кременчуцької пристані. Тут можна дозаправитися і пальним, і питною водою. Тут можна смачно поїсти у ресторані і переночувати у комфортних апартаментах. Це вже потім, у 2014-му, наші так звані правоохоронці вдеруться сюди і влаштують тут погром, знищивши спиртне, продукти, повиривавши із м'ясом системи відеоспостереження. Ну а поки яхт-клуб «Посейдон» – то нова окраса міста. Міста, у якому під шумок, тишком-нишком, влада віддала у приватні руки збудоване нашими батьками, кременчуцькою громадою, приміщення річкового вокзалу. Вони віддали комусь на збагачення. А він збудував сам, збагативши місто. От у чому різниця. Це були судоремонтні майстерні. В цьому затоні відбувалася зимовка і ремонт барж, судів і так далі. Було тут стихійне місце відпочинку, коли заїжджали люди на машинах, хто, як кажуть, шашлик робити, хто машину помити. Тут колись навіть санстанція перекопувала дорогу, щоб сюди ніхто не їздив і не купався. Тому що от зліва знаходиться колектор зливної каналізації з усього міста, з центральної частини. Все, що на дорогах, все збігало в цей канал. Земельна ділянка, ця, яка надавалась в оренду для розміщення яхт-клубу, використовується за цільовим призначенням. Як ви бачите, стоянка, те, що написано в проєкті, зберігання суден та адміністративно-битовому корпусу, яким знаходяться і навчальні класи по яхтеному спорту, та класів, де будуть навчати водіїв суден. Також плануються тут гуртки для підростаючого покоління,
от по яхтеному спорту. От, та в майбутньому, певно, будемо робити тут зону відпочинку, де будуть відпочивати кремінчужани. Я впевнений, що вони будуть задоволені таким рішенням питання. Ось що мріяв наш директор збудувати на тій косі поруч із Посейдоном. Для усієї громади, для кременчужан і гостей, приміром, із тої ж сусідньої Власівки. Вже було розроблено проєкт. І немає жодних сумнівів, за ці 2 роки, що Олександра Мельника бездоказово не волять, він вже зробив би це. От строювався цей Посейдон, коли проїжджаєш там мимо, смотришь, а он же сам в робе стоит, сам красит что-то, сам что-то трет. Я даже один раз остановился, я думал, у него плохие дела, может чем помочь. Остановился, поставил машину на входе, захожу к нему, а он весь в краске, там что-то красит. Я такой осторожный, чтобы не обидеть. Я говорю, Саша, может хлопцам прислать, может поможем чем-то. Не, та нет, все нормально, я просто люблю, я люблю все делать своими руками. И сам вот это спланирует, придумает, сам доделает его своими руками до конца. Удивительно было, очень удивительно, что уже в таком возрасте, ну пускай молодой там был, там хотелось, у него все горело, он хотел сам участвовать в строительстве, в какой-то работе, сам, ну, думал там, вот, они плохо сделают, а я лучше сделаю. Но уже возраст у него, и он все равно сам строит, красит там что-то, ремонтирует, паяет, варит. Тобто ось такий характер у нього, я говорю, созидатель. Розбудовувати місто, зводити легендарні об'єкти з нуля. Це, погодьтесь, не тістечка на швидкість поїдати посеред площ і горлати потім на усю Україну про наш кременчуцький черговий рекорд. Справжня любов до міста – це точно не словесний дешевий популізм, здобрений солодкими печеньками по святах і повітряними кульками потрібного кольору. Ми завжди старались прославляти Кременчук. И этим вот работой с ТРК «Визит» мы прославляли Кременчук, мы показывали, что есть такой Кременчук. А как всегда, было приятно где-то в другом городе сказать, а вот у нас какая ТРК «Визит». И часто читал в интернете, по телевизору видел, тоже кто-то говорил, а вот в Кременчуге какая телерадиокомпания, ух, какая телерадиокомпания. Вот это что он сделал? Он внес какую-то свою участку в прославление Кременчуга. Это очень приятно. Каждый кременчужанин должен так делать. Он должен по своим возможностям прославлять Кременчуг. Ну і наостанок нашої першої частини великої ретроспективи я хочу попросити вас пригадати, які же ще великі підприємства у нашому місті виникли і протрималися, і нині у розвитку, навіть випереджаючи свій час, у такі нелегкі та суперечливі 25 років нашої незалежної України. Мій співрозмовник таких практично не пригадав. От така інтересна штука життя. Є чоловік, як ви називали його, бізнесмен. Він взяв, розвалив завод, потім його приватизував і герой. Завод работает, он там тра-та-та-та-та-та. Ну, таких примеров много. А есть человек, который созидатель, он на голой участке земли что-то построил, что-то придумал, что-то построил, это украсило город. Любо кто проезжает мимо этого Посейдона, глазам себе не верит, что может такое в Кременчуге быть. То есть это на пользу города, на славу города, во славу города нашего Кременчуга и для людей города Кременчуга. Кого можна сравнювати в місті Кременчуге? Ну от хто так сам із нічого щось создав, ну це я не знаю, може Лукас. І серйозно, якщо подумати. Відтак нашим знімальним групам насамперед дуже приємно і, гадаю, так само приємно буде почути це Олександру Олексійовичу Мельнику. Усе ж таки більшість кременчужан знають і поважають телекомпанію «Візит» як таку, що має свою позицію, як таку, що не обслуговує владу, а вже 25 років поспіль допомагає людям у вирішенні їх проблем. Як таку, що має напрацьований роками авторитет у місті. Все не скажеш. В общем, молодці. Спасибо вам. Я смотрю «Візит», смотрю то, що мені цікаво, і желаю вам успішної роботи в дальнейшем. Очень хорошие программы, тем более сейчас там внедряется новая программа, цифровое телевидение переводит.
От, показувати будуть. Так що всіх благ вам. Добре працюєте, нормально все. Так тримати. Новості смотрю, правдиві новості, довольна. Спасибо. Кожен день смотрю, дуже подобається програма, всі питання, все показуєте, все дуже добре, молодці. Об'єктивності, всього хорошого і зарплату побільше. Пользуясь случаем, не откажусь и поздравлю весь творческий коллектив телекомпании «Визит» с этим замечательным праздником. Творческих вам успехов, процветания и оставайтесь объективными и профессионалами своего дела. Следим за жизнью города, поэтому смотрим новости. Хорошо. А малыш смотрит, конечно же, «Спокойной ночи, малыши». Ему нравится этот ежик. Как его зовут? Тымко. Смотрим с удовольствием. Удачи вам, процветания. Очень довольны. Изредка смотрим, узнаем новости, которые происходят в Кременчуге. Поздравляем всех сотрудников, счастья, здоровья, процветания. Спасибо вам от города Кременчуга. Визит именно новини, цікавить міське життя, успіхи в роботі, щастя, ну і звершень трудових, все саме хороше. Я дивлюся, звичайно, «Визит». Мені подобаються новини, подобаються фільми, подобається програма Людмили Григорівни. Ярошинской. Ваша организация, нормальные отношения к населению, мы пользуемся этим. Я неоднократно там обращалась по работе, мы когда-то к вам. Нам подходит эта программа, мы хотим, чтобы она была, чтобы всем здоровья, счастья вам. Все самое наилучшее, чтобы «Визит» процветал и процветал, и все новости, чтобы были на первом месте. Згадати неважко, із чого «Визит» починав. І з першого кадра він погляди друзів зібрав, друзів зібрав. І з першої вежі, і з першого кроку в ефір. І з теплих вітань, з телевізорів наших квартир, наших квартир. Перші питання, їх розв'язання, все пам'ятаємо ми. Тебе ми вітаємо, новини чекаємо, телеканал «Визит». На хвилях Дніпра час спливав, і «Визит» виростав, і «Визит» виростав. На краще змінявся ефір, професійним ставав, професійним ставав. Нові технології, якісний свій інтернет. Він буде прокладений з городом до інших планет. Перші питання, перші питання, їх розв'язання, їх розв'язання, все пам'ятаємо ми. Тебе ми вітаємо, новини збираємо, телеканал «Визит». Зі святом. Те, що ми 25 років почали, мабуть, ми хорошо свою роботу виконували. Тому що якби погано, то нікому це підприємство не було цікаве, і не був би я сьогодні у цій клітці. Колективу здоров'я, всім, хто нас дивиться, задоволені. Працювати також, казати правду, нічого не таю. Телеканал «Визит». На сьогодні це все. Я щиро дякую всім за довіру. І, звісно, залишайтесь з нами. Із телеканалом нашого міста. Вітаю, кажуть, цінність життя у самому житті, тож цінуйте кожну хвилину і перемагайте труднощі. Пам'ятайте, ваш настрій – запорука успіху. Нехай ваш новий робочий тиждень розпочинається з хорошого настрою і думок. Яка ж погода супроводжуватиме нас завтра, дізнаємося цієї ж миті. В Івано-Франківську похмура погода протримається цілий день. В день можливо йтиме сніг. Мінус 5 та 0 побачать мешканці міста на термометрі. У Чернігові сонце рідко показуватиметься з-за хмар, до полудня опадів не очікується. У другій половині дня
неможливо йтиме невеликий сніг, який до вечора повинен закінчитися. За вікном у мешканців Чернігова має бути від 5 морозу вночі до мінус 2 вдень. У Києві завтра триматиметься хмарна погода, вдень та увечері йтиме сніг, який поступово слабшатиме. Температурні позначки становитимуть 4 морози вночі та 2 морози вдень. А зараз важлива інформація. Обирайте ефективний спосіб очищення води, адже вода повинна бути корисною. У спеціалізованому магазині «Акваторія» кваліфіковані спеціалісти підберуть індивідуальну систему очищення саме для вашого будинку чи квартири. Вигідні пропозиції для кожного покупця. «Акваторія» – чиста вода, здорова сім'я. І знову звернімося до погоди. В Одесі вдень та увечері небо буде безхмарним. І ніщо не буде нагадувати про похмурий ранок. На південь країни опади не завітають. Вночі тут мінус 3, вдень цей показник зміниться на 0. На сході країни в Луганську небо буде в полоні хмар, тут сухо і з максимальними позначками від 5 морозу вночі до плюс 1 вдень. А мережа магазинів «Султан» у зв'язку з відкриттям нового магазину продовжує радувати розкішними знижками. На першу прикрасу 15%, на другу – 30%, на третю – 50%. Також ви можете продати своє срібло за вигідною ціною або обміняти його на нові ювелірні вироби. Магазин «Султан». Ми продовжимо дізнаватися про новини синоптичні. Мешканцям Харкова прогнозують хмарність. Вночі йтиме дощ, якому вранці на зміну прийде дощ зі снігом. У другій половині дня опадів не очікується, мінус 6 на термометрі, триматиметься вночі, вдень мінус 2. Небо в Полтаві залишатиметься хмарним до самого вечора. Протягом доби без опадів полтавці відчують від 5 морозу вночі до 2 морозу вдень. За будь-якої погоди магазин «Білий дім» бажає тепла та затишку у вашій оселі. Якщо вам потрібні халати, то приходьте в «Білий дім». Кращий вибір – чоловічі, жіночі, дитячі, для дому, сауни чи басейну. Відмінна якість та дизайн задовольнить кожного покупця. «Білий дім» – з любов'ю до вас та до вашого дому. А тепер дізнаємося і про Кременчук. Протягом усього дня небо в Кременчуці буде вкрите хмарами, увечері, можливо, йтиме невеликий сніг. Температура повітря знизиться до 3 морозу вночі, вдень відчуємо мінус 1. Очікується посилення швидкості вітру з північно-західної сторони до позначки 4 метри на секунду. Атмосферний тиск становитиме 757 міліметрів ртутного стовпчика. Такий прогноз маємо на початку тижня. Бажаю вам сил та наснаги на новий робочий тиждень. Доброго вам настрою і до зустрічі у студії.